Усім привіт! Я Надія Бондарець і відеоогляд на MIDI-клавіатури. Що таке MIDI-клавіатури? Це такий девайс, який зовні нагадує піаніно, але виконує дещо інші функції. Але що це? Що цей інструмент може робити? Для кого створений? Давайте розберемося. MIDI – це такий формат обміну даними. MIDI не передає звук, MIDI не відтворює звучання. MIDI передає інформацію. Дуже схоже, як ви на своєму комп'ютері чи ноутбуці набираєте букви, і вони у вас відтворюються в текстовому редакторі, і згодом ви можете коригувати шрифт, інтервал, розмір. Власне, таким же чином можна реалізувати із MIDI-форматом, натискаючи на MIDI-клавіатурі тільки не кнопки з буквами, хоча і на звичайній клавіатурі також можна натискати в форматі MIDI, але на MIDI-клавіатурі можна натискати на клавіші так би, як ви це робили на піаніно, і ця інформація про висоту, інтервали, тризвуки, як ви це все відтворили, переноситься в ваш комп'ютер. Вона в комп'ютері може відтворюватися в залежності від вашого редактора, який зараз відкритий на ноутбуці чи комп'ютері, або в вигляді нот, справжніх нот, або у вигляді знаків, на які ви згодом зможете назначити інструменти. І це не обов'язково буде саме звук піаніно. Раніше, щоб композиторам записати мелодію, яку він придумав, створив, необхідно було мелодію створити в голові, потім можна було награти її на піаніно і руками в нотному зошиті записати конкретно цю мелодію з урахуванням усіх пауз, легато і так далі. Сьогодні, коли композитор створює мелодію, він може MIDI-клавіатуру підключити до ноутбуку чи навіть телефону, награти цю мелодію з тими відчуттями, з тими динамічними відтінками, як бачить це композитор, і мелодія запишеться в нотах з урахуванням того, як композитор зіграв, як композитор відчуває. І не обов'язково, знову ж таки, композитор буде чути звук саме фортепіано. Він може створювати партії скрипок чи партії духових. Щодо MIDI-клавіатури. В MIDI-клавіатурі немає власних звуків. Вона передає виключно інформацію. MIDI-клавіатура не має вбудованих гучномовців, адже в ній немає власних звуків. Цей фактор обов'язково враховуйте, коли ви обираєте такий інструмент для навчання в музичній школі, що MIDI-клавіатура має взаємодіяти обов'язково або з комп'ютером-ноутбуком, або з телефоном. А гучномовці можна буде застосовувати або вбудовані в телефон, в ноутбук, або зовнішні. Тому для навчання в музичній школі здебільшого MIDI-клавіатура не підходить. Можете її обрати, якщо поряд є свідомий дорослий, який здатен встановити програмне забезпечення, драйвери, назначити VST-інструменти, підключити зовнішні акустичні системи або підключити MIDI-клавіатуру принаймні до вбудованих акустичних систем в ноутбук. Тому візуальна відповідність цифровому піаніно, вона тільки візуальна. Ну, інколи ще тактильно, що дорослі MIDI-клавіатури. От зараз в мене Arturia Keylab 49, от Arturia Keylab 88 MK2. Там повнозважена клавіатура, і вона тактильно відповідає цифровому піаніно, навіть дуже схоже на акустичне піаніно, саме тактильно. Але функціонально MIDI-клавіатура не є цифровим піаніно і не здатна повноцінно його замінити. Так, для кого і для чого створені MIDI-клавіатури? Для композиторів, щоб створювати і записувати музичні композиції. Для аранжувальників, щоб в студії звукозапису створювати аранжування, фонограми, біти. Для
клавішника в кавер-гурті або в повному складі гурту, коли басист не зміг приїхати на репетицію чи на виступ, а клавішник може одною рукою ще встигнути грати партію басиста і знає її на пам'ять. Тоді можна застосувати міді-клавіатуру, назначити звук басу на неї і відтворювати. Також міді-клавіатури застосовуються в концертній діяльності, коли в мікс треба саме ось той звук, ось того інструменту, якогось особливого, історичного, або ж навпаки, згенерованого, якого не буває в природі, чи який не могли дістати саме в цьому регіоні. Цей звук загружений в вигляді VST-інструменту в комп'ютер, а за допомогою MIDI-клавіатури його можна відтворити. MIDI-клавіатури можна застосовувати як контролери, як регулятори звуком, світлом і комп'ютерними іграми. Назначивши на певні кнопки, педи, фейдери, регулятори, певні функції і здійснювати робочий процес або чи ігровий за допомогою цих регуляторів і контролерів. Якщо треба великий огляд, як обрати MIDI-клавіатуру, якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми з командою його запишемо. А для сьогоднішнього відео ми обрали оптимальну MIDI-клавіатуру, яка буде зручна і корисна як для початківців, так і для професіоналів, які є 49 клавіш, педи, фейдери, регулятори, додаткове програмне забезпечення, і це Arturia K-Lab MK2. В комплектації MIDI-клавіатура, USB-кабель, коди активації програмного забезпечення, яке входить в комплект, а також магнітні накладки на панель керування, які прив'язані до певного програмного забезпечення. Бренд-менеджер дистриб'ютора Arturia в Україні рекомендує застосовувати MIDI-клавіатури Arturia з професійними аудіоінтерфейсами, щоб досягати максимального результату, чути якісне звучання і мінімізувати рівень затримки. Я вважаю, що Arturia K-Lab 49 MK2 – це повноцінний програмно-апаратний комплекс, адже можливості, які розміщені на панелі і програмне забезпечення, яке йде в комплекті, ідеально доповнюють один одного. За допомогою Arturia K-Lab 49 MK2 і програмного забезпечення, яке в комплекті, вже можна створювати комерційно привабливі хіти. Які функції, як це все працює і що можна створити за допомогою Arturia K-Lab 49 MK2, дивіться далі. Arturia K-Lab 49 MK2 – це важка цільнометалева конструкція з дерев'яними вставками. На лицевій панелі розміщені необхідні елементи для керування і музикування. 49 клавіш з авторською механікою Arturia Profil повноцінного розміру реагують на швидкість і силу натискання, тобто повноцінні 4 октави. Коли хочете отримати повнозважену, як кажуть в народі, молоточкову клавіатуру з відчуттями, як у акустичного піаніно, в лінійці Arturia така є в K-Lab 88 без Essential. А серед усіх MIDI-клавіатур в Україні доросла фатарівська клавіатура є в 3-4 моделях серед усіх брендів на момент зйомки відео. Піч – колесо зміни висоти. Мод – колесо модуляції, яке можна назначити на будь-який параметр. Транс – транспозиція – необхідна функція, якщо вам складно грати в тональностях з багатьма дієзами чи бемолями. Вирахувавши півтони,
відносно зручної вам тональності, можете назначити за допомогою клавіш транспозицію, а інформація буде відображатися на екрані. Коли кнопка транспозиції світиться, ви гратимете в транспонованій тональності. Коли не світиться, в звичайній природній розкладці. Кнопки «Окт плюс мінус» – цими кнопками можна зміщувати октави вверх чи вниз. Наприклад, якщо пишете басові партії і висоти клавіш вам не вистачило, можна змістити на октаву чи дві вниз. Акорд. Кнопка, за допомогою якої можна запам'ятати акорд, тобто певну кількість нот, взятих одночасно з певними інтервалами. І коли ця кнопка блимає, таку ж послідовність інструмент самостійно і побудує, якщо натиснути лише одну ноту, від якої вирішите будувати акорд. Шістнадцять педів. Прорезиняні, тактильно приємні, вони ніби взаємодіють із виконавцем. Педи можуть працювати в різних режимах. Перший режим – це пед, коли на педи зі звукового редактора можна назначити звуки чи семпли і виконувати на них електронну музику, як на пед-контролері. Наступний режим – Chord Memory. Застосовуючи його на певний пед, можна прив'язати певний акорд. Для цього затискаємо кнопку Chord, натискаємо на потрібний пед і нажимаємо на клавішах потрібний акорд. Так складно двома руками виконати, але ви точно впораєтеся. І тепер на пед прив'язаний ваш акорд. Педи чутливі до натискання, динамічні, тому ваш акорд також буде відтворюватися із відповідною силою натискання. Кнопка Chord Trans допомагає змінювати ступені цього акорду. Затискаємо Chord, затискаємо Chord Trans і нажимаємо акорд на клавішах. І пед запам'ятовує порядок розміщення інтервалів в акорді, але будуватиме його відносно основного тону, в якій би тональності ви цей акорд не записали. MIDI Channel допомагає змінювати MIDI-канал. Затискаємо кнопку і натискаємо одну із 16 клавіш, яка відповідає певному каналу. Панель керування DAW – велика транспортна панель, в яку окрім перемотки, стоп, плей, запис, гри по колу увійшли функції потрекового контролю – соло, мют, рекорд, рід, райт, чи загального контролю сейв, ін, аут, метроном і кнопка крок назад. Притому усі ці кнопки можна переназначати на своє бачення чи зручність. Головний екран з регуляторами і перемикачами режимів роботи MIDI-клавіатури. Перший режим – Analog Lab. Це назва програмного забезпечення, яке йде в комплекті з цією MIDI-клавіатурою, в якому вже 6 тисяч пресетів автоматично назначених в цій MIDI-клавіатурі.
Обираючи режим Analog Lab, усі клавіші, фейдери, педи, регулятори автоматично змінюють налаштування на автоматичні в Analog Lab. Але ви можете змінювати характер звучання вбудованих звуків, еквалізацію, атаку, реліз та інші. Пресети Analog Lab можна змінювати за допомогою центрального енкодеру, а інформація буде з'являтися на екрані. Обираючи режим DAW, MIDI-клавіатура буде діяти у відповідності до вашого секвенсора. У Arturia є автоматичні налаштування для різних секвенсорів. Будьте уважні і звертайте увагу на момент покупки, чи є саме ваш у списку секвенсорів, які підтримують автоматичне налаштування. Якщо ні, то необхідно буде назначати все вручну. В режимі User можна під себе індивідуально створювати пресети користувача. Для цього встановіть утиліту MIDI Control Center. 9 потенціометрів регуляторів, 9 фейдерів, 9 кнопок вибору груп інструментів. Цей блок або автоматизований в Analog Lab, або в DAW регулює рівень гучності перших 8 каналів і мастеру, чи потенціометрами панорами на перших 8 каналах, а кнопками активує певні канали. Панелі розміщені, кнопка ввімкнення-вимкнення, роз'єм для підключення блока живлення, він не в комплекті і вам знадобиться, якщо вирішите підключити клавіатуру до телефону чи планшету або ж при взаємодії із синтезаторами. USB для підключення до комп'ютерів, конектори для підключення педали експресії і сустейну. Рекомендую обирати педалі зі змінною полярністю, тобто перемикачем для різних розпайок. CV – вхід для підключення аналогових синтезаторів, 3 аукси для підключення контролерів та інших педалей, роз'єми для MIDI-з'єднання, виходи для підключення аналогових синтезаторів, саме для узгодження такої конфігурації в комплекті йде спеціальний адаптер. Висновки. На величезному ринку MIDI-клавіатур в Україні вибір для роботи професіонала дуже невеликий. От Arturia K-Lab, вся лінійка круто задовільняє потреби усіх фахівців, які перерахувала раніше. Адже в ній і збірка класна, і вже такий металевий цільний корпус надійний. Щодо клавіш, в K-Lab 49MK2 вони чутливі до натискання. Ну, от для мене достатньо пружні, зручні, є віддача, я можу з ними чудово взаємодіяти, як для 49-клавішної MIDI-клавіатури, ну, мені дуже комфортно. Для створення сучасної музики в MIDI-клавіатурі K-Lab 49MK2, мені здається, є все. І педи, і енкодери, і піч з модуляцією змінами октав, і різні регулятори, фейдери, що для створення партій і ударних, і духових, і скрипічних, і сучасних електронних музичних інструментів. В цій MIDI-клавіатурі є все. А з доповненням, з програмним забезпеченням, яким йде в комплекті Analog Lab і Piano V, мабуть, можна реалізувати 100% задумів початківця і досвідченого звукорежисера. MIDI-клавіатура Arturia K-Lab 49MK2 створена для того, щоб прискорити і спростити створення і відтворення ваших музичних композицій. Адже на панелі
зручно розміщені для створення і відтворення всі регулятори. Вони в багато разів зменшать вашу необхідність користування мишкою, що ви можете замінити більшість функцій натискання мишкою на зручне натискання на панелі керування MIDI-клавіатури. Arturia K-Lab 49MK2 – це зручне і функціональне рішення серед MIDI-клавіатур. Я дуже чекаю, коли в Україні з'являться в музичних школах класи саме по MIDI-клавіатурам, тому що з таким інструментом політ фантазії може бути просто безмежним. З вами була Надія Бондарець, і до нових зустрічей!